Пандемія болісно вдарила по пріоритетній галузі економіки Закарпаття – туризмі. Так, попит на закордонні подорожі впав на половину. Раннього бронювання фактично не існує. Люди бояться планувати поїздки. Як наслідок, туристичні агентства закриваються або ж переходять в онлайн-режим роботи, аби не платити оренду офісу, зарплату працівникам тощо. Виживають, як можуть. Ковідний період, звичайно, сильно вдарив по нашому напрямку діяльності і суттєво змінилися, скажімо так, обставини, які впливають на нашу роботу. Живемо і за рахунок міжнародного туризму, конкретно наша турагенція. І закриття кордонів Європи сильно по нам вдарило. Тобто на сьогоднішній день найбільш популярними маршрутами, за рахунок якого ми, скажімо так, виживаємо, це є бюджетні такого напрямку, як там Єгипет, Туреччина, Стамбул став дуже популярним зараз напрямком. Внутрішній туризм наразі, я би так сказав, що він майже вмер. Говоримо про сьогодення, сполучення залізнодорожне з Закарпаттям закрите. Відповідно, турист з України тяжко добирається до Закарпаття. Переважна більшість готелів не мають можливості повноцінно працювати. Ковід показав, що всім треба мінятися. В першу чергу почали змінюватися, на щастя, для туриста, для нас, для турагента, це туроператори. Туроператори стали на сьогоднішній день більш лояльними. Залишилися у бізнесі лише ті, хто відданий справі, для кого туризм – основний засіб для існування. Решта перепрофілювалися чи зовсім змінили сферу діяльності. І, як практика показує, навряд чи вже повернуться. Ну а дилетанти, у яких на меті швидкі та легкі гроші, а не якісні послуги, відсіялися взагалі. Дуже важко. До речі, якраз йшов нещодавно, зустрів свого колегу, який трошки переключився на іншу діяльність, і каже, що я вже пішов з екскурсії. Кажу, бо не хочу робити з курсоводом якусь там конкуренцію. Кажу, що нема конкуренції, бо вже половина з курсоводів померла з голоду. Дійсно, прошлий рік був справжнім випробуванням, дуже важко виживали. Виживали за рахунок, в принципі, Закарпаття в основному. Тому що Україна так дуже важко сюди їздила. Ну, отже, ви самі знаєте, транспорт був закритий. От, і, як не дивно, закарпатці, вони виявили дуже таку велику цікавість до нашого краю. Дуже був поширений зелений туризм, багато гір сходило. Бачу, по колегам знайшли дуже багато цікавих нових локацій. Нових маршрутів, тобто, в принципі, цей ковід він також вивів взагалі-то всіх екскурсоводів на новий якісний рівень. Тобто пандемія об'єднала справжніх фанатів своєї справи. У краї утворилися клубні організації, де підприємці один одному допомагають і підтримують. І головне, не здаються. Так, у перспективі три основні напрями туризму будуть розвиватися в Закарпатті: логістика, специфічне сільське господарство і бальнеологія. Закарпаття буде мати перше місце в Україні по реабілітації тих людей, які постраждали від ковіда. До нас, звісно, це пізніше дойде, але у нас вже готова база для реабілітації постковідних. А це приблизно на сьогоднішній день можемо враховувати до 10 мільйонів українців, яким потрібно буде постковідне лікування або реабілітацію. І Закарпаття готове їх прийняти, тому бальнеологічна рекреаційна база, яка наповнена логістикою із прикордонням, так, і відповідно наповнена гастрономією локальною. Це основні тренди, які будуть на 2021-2022. Попри всі негаразди, люди втомилися сидіти вдома. При найпершому послабленні карантину активізують подорожі по Закарпаттю та Україні.